Експозиція «Південна Америка» Харківського зоопарку з кожним днем стає все цікавішою. Нові сучасні вольєри і нові масштабні переселення. Цього разу новосілля відсвяткували легенда зоосаду, старішина, місісіпський алігатор Віра і група центральноамериканських агуті. Насичений реалістичний розпис на стінах, ліани і каміння зі скульптурного бетону – усе це зачаровує. Просторий вольєр у 42 квадратних метри алігатор освоює обережно і поступово. Улюблене місце Віри – басейн із підігрівом. Вода у ньому підтримується на позначці 23-25 градусів тепла, а завдяки двом рівням – мілині і глибині – алігатор сам обирає. Причаївшись спостерігати за тим, що відбувається навколо, або ж в лічені секунди сховатися від сторонніх очей. Важливою у вольєрі є і температура повітря. Її підтримують на рівні 22 градусів. Зберігати тепло допомагає також спеціальний кварцовий пісок на підлозі. Він гарно прогрівається, є приємним на дотику, тож Віра обожнює залишати на ньому сліди, неначе візерунки. Окрім цього, додає Жанна Сивуха, у розпорядженні алігатора інфрачервоні лампи, адже ультрафіолет надзвичайно важливий для рептилії. А ось на групу центральноамериканських агутті чекали не лише нові апартаменти, а й сусіди. У вольєрі площею 34 квадратних метри трохи раніше оселилися мармозетки. До нових мешканців примати поставилися гостинно, адже по суті агуті займають лише нижній ярус вольєру, вкритий сосновою корою, яку для створення оптимального клімату щоденно зволожують. З усього видно, що агуті і новими апартаментами, і сусідами задоволені. Вони з насолодою гризуть соковиті фрукти і овочі, після чого чепуряться, бігають своєрідними лабіринтами з труб або відпочивають у залі. Затишних будиночках. І з часом до дружньої компанії приєднається ще один мешканець – це буде лінивець.